Одноголосно за. Хмельницька міська рада відібрала права на комунальну землю під храмами Московського патріархату. Зокрема, одна із рішень стосувалася свято Покровського кафедрального собору, де на вихідних священик побив військового. Припиняємо право постійного користування на земельну ділянку по вулиці Володимирській, 113, яка була відведена під свято Покровський кафедральний собор. Вже зовсім скоро собор зможе перейти до Православної церкви України. Проросійські ченці вже покинули усі приміщення. Нині там проводять інвентаризацію. До слова, після інциденту ОПЦМП швиденько відправила на пенсію очільника Хмельницької єпархії Антонія. Однак це аж ніяк не змінить сутності Московської церкви, переконані депутати. Тож звернулися до Служби безпеки України, аби ті взялися за промосковські храми на території громади. Всі ті матеріали, які змогла вчора комісія на чолі з головою, яку обрали багатотисячне люд, побачити і висвітлити, видати в маси, говорить тільки про те, що вони це робили регулярно, систематично, свідомо, і вони не можуть уникнути покарання. А от одному із учасників інциденту з побиттям військового поліція вже вручила підозру. Щоправда, не особисто, а передала через батьків. Сам чоловік кудись зник. Вручена підозра одному з фігурантів групового побиття. Сподіваємося, що буде міра обрання зараз запобіжного заходу в суді, ну і подалі буде розслідування, справедливе розслідування, тому що за такі речі має бути однозначно кримінальна відповідальність. Не зможуть користуватися землями громади ще 12 храмів. Частина з них не платила за ділянки ще з початку незалежності. У 96-му році Хмельницькому обласному братству святого апостола Андрія Первозваного, зараз це релігійна організація Церква святого великомученика і цілителя Пантелеймона. Відповідно, та Московського патріархату також припиняється право постійного користування площі земельної ділянки 600 метрів квадратних. Загалом на території громади є більше за 20 ділянок, на яких розташовані церкви УПЦМП. Деякі добровільно вже приєдналися до Православної церкви України. Проте 6 із них перебувають в приватній власності. Ще 2 – на території МАУПа і облікарні. Вони дали дозвіл побудувати храми на приватних земельних ділянках, саме які мають приналежність до Москви. Тому це зовсім окреме питання. За словами міського голови, представники деяких храмів ще з початку війни хотіли перейти до ПЦУ. Однак далі слів справа так і не просунулася. Сподіваюся, що той антиукраїнський шабаш біля лаври і ситуація, яка була в Хмельницькому в неділю, для них, якщо в них є хоч трошки ще українськості, це буде аргумент, і вони самі зроблять цей крок. Після підписання відповідних рішень користуватися земляними ділянками Московський патріархат більше не зможе. Єдиний вихід для них – офіційно перейти до ПЦУ. Далі будемо дивитися вже юридичну складову, але сьогодні наша моральна відповідальність – ці земельні ділянки все ж таки припинити їх постійне користування для тих церков, які підтримують фактично окупанта. Катерина Шевчук, Олександр Мельников. Новини 33 канал.